Волонтери та евакуаційники допомогли вивезти переселенців з Донеччини до Дніпра. Як пройшла поїздка, дивіться на початку випуску. Він мріє подарувати матері букет троянд, повернутися до мирного життя та вирощувати малину. Історію бійця з Тернопільщини розкажемо вже згодом. Після 16 липня усім військовозобов'язаним і резервістам в Україні відправлятимуть повістки поштою. Що про це думають дніпряни? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Вони жили у справжньому пеклі і не наважувалися виїхати до останнього. У кожного з них своя історія. Людмила не покидала рідний Торецьк, бо у її чоловіка хвороба Паркінсона. А Віктор з Костянтинівки не наважувався, бо переніс 3 інсульти. Волонтери та евакуаційники допомогли вивезти переселенців з Донеччини до Дніпра. Врятували від російського миру. Як пройшла поїздка і про що розповідали пасажири – дивіться далі у моєму сюжеті. Дніпро – залізничний вокзал. На пероні волонтери та евакуаційники. Усі чекають на потяг із Донеччини. Сьогодні у нас 7 осіб, котрі зараз перевезуть на евакуаційному потязі. Наші екіпажі посадили їх на потяг. Потяг Покровське-Львів прибуває. Волонтери рушають до вагонів, аби допомогти вийти евакуйованим, бо більшість з них маломобільні. Серед пасажирів Людмила Тимофіївна. Вона виїхала з рідного Торецька. Згадує, як виглядає так званий російський мир. Все горить, все димить, все взривається. Настоящий ад. Пані Людмила ділиться, самотужки виїхати з Торецька не могла, бо у її чоловіка хвороба Паркінсона. Він прикутий до ліжка. Разом подружжя півстоліття. Жінка каже, переживала, що чоловік не витримає дороги. Дуже у нього болять ноги, судороги. Приїхав до Дніпра і пан Віктор. Чоловік з Костянтинівки. Йому 74 роки. Він переніс 3 інсульти, тож також не зміг сам виїхати. Я переніс 3-й інсульт, і коли во время інсульту потеряв сознание, упав і ламаєш шейку бедра. От. Ви не можете представити, яка це боль. А з Костянтинівки і пані Алла, говорить, окупанти посилили обстріл міста. За 2 дома як рванула, і знаєте що, у мене потолок в кухні обвалився до того самого, до досок, тому що жутко. Я, наприклад, я ніколи в молодості не думала, що вік доживати буду в таких условиях. Маломобільні переселенці зможуть перебувати у спеціалізованому шелтері. Утім, волонтери наголошують, знаходити їм прихисток стає все важче. Не вистачає місць в шелтерах, тобто вже людей розпихують як можна. Люди маломобільні, їм потрібен догляд, їм потрібно певне більше уваги. Проте не вистачає місць. Є декілька складностей, проте фонди, партнери надають місця, надають можливості людям переміщатися по Україні в більш вільні місця, а також за кордон. З початку року волонтери евакуювали понад 5 тисяч переселенців. Охочих виїхати стає все більше, підкреслюють благодійники. Додають, усе через загострення бойових дій. Складності постійно обстріли, ведення бойових дій. Люди, котрі не були попереджені про те, що евакуація буде проводитись в тих чи інших регіонах. Ну, тобто це вже питання не до нас, а до тих, хто повинен буде проводити роботу. Як, наприклад, це було в Торецьку на зараз або в Нью-Йорку. Волонтери наголошують, прихисток знайдуть усім. Утім, переселенці мріють повернутися до рідних домівок. Про що я мрію? Про мир, про що я мрію? Про те, щоб мій чоловік одужав, щоб всі діти були щасливі, щоб закінчилося це страхіття. Альбіна Гриненко, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий». Близько 100 відзнаки підписані військовими прапори. У мерії Дніпра зібрали усі подарунки для місцевих від захисників, повідомляють владці. Кажуть, місто системно допомагає бійцям. А вони на знак вдячності передають сувеніри. Деталі ураженої техніки, шеврони та медалі. Нині усе це об'єднали в експозицію. Наша
зараз, якщо можна так сказати, колекція вже нараховує 94 екземплярів. І тому, користуючись нагодою, я хотів би ще раз подякувати всім містянам. Останніми експозицію поповнили бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Вони передали кілька підписаних прапорів за нещодавно надані пікапи. Це не є разова допомога, це є регулярна допомога від громади Дніпра. Ми очікуємо зараз і на безпілотні літальні апарати, а також і на квадроцикли, в тому числі очікуємо. Тому однозначно від нас велика подяка. У мирному житті він працював на залізниці, був монтером колії та отримав повістку і пішов боронити країну. Це історія бійця родом із Тернопільщини, який проходить лікування у Дніпрі. Через ворожу атаку захисника ампутовані обидві ноги. Та він стійко тримає удар, кажуть медики. Про що мріє воїн і як він отримав поранення, дивіться далі. Він попросив не показувати обличчя, бо досі не розповів власній матері, що у лікарні. Це історія захисника Руслана. Ми одна. Вона стараємося на пенсії. Не хочу її турбувати. Також не розповів Руслан і про те, що з ним сталося на фронті. FPV-дрон, вони сутки по нас працювали. Ми відстрілювалися, прилетів, зробив скид і мене привалило стіною. Ноги до ванни. Всі ноги зразу кістка вилізла. Він почав сильна кровотеча. Побратимів я догукатися не міг. Під атаку ворожого дрона Руслан потрапив на Донеччині. Коли його затисло стіною, каже, найбільше боявся опинитися у полоні. Та найгіршого сценарію ділиться не сталося. За ним прийшли наші. Прийшла допомога побратими. Вони допомогли мені визволити ноги. Накласти краще турнікети, бо я не міг сам підібратися. Уже після прямо на лінії фронту військові медики ампутували захиснику обидві ноги. Далі бійця доправили до Дніпра в одну із місцевих лікарень. Тут Руслану зробили 6 операцій, перелили 5 літрів крові, розповідають у закладі. Гемоглобін був вкрай низький, і наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, переливали кров і робили етапні операції, щоб сформувати кінцівки так, щоб на них було можливо поставити протези. Медики додають, далі на Руслана чекає найскладніший етап – відновлення, протезування та повернення до мирного життя. Та захисник каже, усе витримає і почне займатися господарством, буде вирощувати малину. А окрім цього, має ще одну мрію. Повернутися, подай на протезах, але нічого. Купити букет для мами, спробувати, подякувати. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Найбільша потреба у другій позитивній. Мешканці у Дніпропетровщини закликають здати кров. За інформацією обласної військової адміністрації, щодня є запит на усі групи червоної. Стати донором може кожна повнолітня людина, яка важить понад 50 кілограмів та не має хронічних хвороб. Для цього треба звернутися за номерами телефонів, які зараз на ваших екранах. На процедуру із собою слід брати паспорт і картку платника податків. Якщо не прийшов сам, аби її отримати, тоді її тобі надішлють. Після 16 липня усім військовозобов'язаним і резервістам в Україні відправлятимуть повістки на оновлення даних чи проходження військово-лікарської комісії поштою. Моя колега Каріна Зайналова поспілкувалася з представниками ТЦК та СП, а також із адвокатами, аби розібратися, чи законно це, та яка відповідальність постає для громадян, якщо проігнорувати повістку. Дивіться. З 16 липня в Україні співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки надсилатимуть повістки військовозобов'язаним і резервістам поштою. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, в нас здійснюється оповіщення громадян військовозобов'язаних засобами поштового зв'язку. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку це фіксується у оператора поштового зв'язку. Це не просто звичайний лист, це лист, який отримується під підпис людини. Ми запитали у дніпрян, що вони думають з цього приводу. Я думаю, не треба таке робити, тому що багато уклоняються від армії.
Я от сам от воєнкомат, сам йду за вулицю. Це нормально. Кожен має, типу, ну як, не то, щоб має, але якщо є мужество і якось сили, розуміння, то потрібно йти. Та думки містян розділилися. Та я взагалі негативно ставлюсь, я взагалі вважаю, що наша країна, дивіться, у мене куча воєнних знайомих, вони без зарплати сидять. Не знаю, взагалі, я це негативно відношусь. Я не вважаю, що я не дуже впевнений, настільки це законно. У територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки кажуть, повістки надсилатимуть військовозобов'язаним за останнім відомим ТЦК місцем реєстрації. Тобто, навіть якщо ви не оновлювали дані, то документ відправлять на ту адресу, яка вже є в базі оберіг. Повістка про виклик військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. При цьому в день явки за викликом військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки. Адвокати зазначають, повістки на оновлення даних можуть надсилати абсолютно усім військовозобов'язаним. Людина вважається такою, яка отримала повістку належним чином, та, яка її отримала особисто під підпис, так і та, яка отримала її на Укрпошту. І навіть така людина, яка не отримала повістку на Укрпошту, все одно вважається такою, яка її отримала. У разі, якщо буде зафіксовано те, що вона не перебуває за місцем реєстрації або відмовилась від отримання повістки. У випадку, якщо від повістки на пошті ви відмовитеся, вона все одно вважатиметься врученою. Але у той день, коли лист повернеться до ТЦК. Фахівці пояснюють, у будь-якому можливому випадку повістка, надіслана поштою, буде законною, окрім однієї ситуації. Наприклад, якщо її просто доставлять додому і там положать в скриньку, наприклад, поштову, чи в двері, наприклад, засунуть, така повістка не буде вважатись врученою належним чином і за, ну, по ніявці за цій повістці не має наставати відповідальністю людини. Днями Кабмін упорядкував централізований друк і надсилання повісток поштою. Відтепер співробітники ТЦК та СП формуватимуть їх за допомогою реєстру оберіг та накладатимуть електронний підпис. Було 60 днів на оновлення даних, три варіанти оновлення даних. Якщо людина за цей час не оновила, їй надходить як ще варіант на відділення пошти. Якщо людина знову ж таки ігнорує, ну, це відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні порушення. Вони мають це відслідкувати, тобто зафіксувати те, що вони повідомили людину належним чином про цей обов'язок її з'явитись. Вона не з'явилась, повістка повернулась, дані зафіксовані в реєстрі оберіг, і вони вже можуть надсилати повідомлення цій людині або іншу повістку саме на розгляд адміністративної справи. А відповідальність за неявку по повістці – це штраф від 17 до 25 тисяч гривень. І такий самий доведеться сплатити, якщо ви не оновили дані до 16 липня. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. Каріна Зейналова, Айміна Арнаут, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий». Він мав захищати права людей та сам їх і порушив. На Дніпропетровщині повідомили про підозру судді, який організував власний бізнес і замовив викрадення партнера. За даними Державного бюро розслідувань, зловмисник оформив підприємство на знайомого, дав йому гроші на керування справою, а дохід від неї отримував сам. Та коли партнер почав вимагати у нього свою частку, у бізнесі суддя замовив його викрадення. Аби той підписав документи, що не претендує на підприємство. Колишньому служителю Феміди загрожує до 5 років ув'язнення. За 17 тисяч доларів США чоловіка мали позбавити волі та змусити підписати необхідні документи для переходу права власності на майно господарства. Протиправні дії були задокументовані правоохоронцями. Відтак, суддя підозрюється в організації закінченому замаху на викрадення людини та позбавленні волі, вчиненому з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб.
Схопив ножа та зарізав пасенка. У Дніпрі затримали 55-річного чоловіка. За даними управління Нацполіції області, під час застілля між чоловіками виникла сварка. Під час неї Вічим ударив потерпілого у груди холодною зброєю. 37-річного постраждалого госпіталізували та врятувати його не вдалося. Того ж дня він помер. Відомо, що у підозрюваного вже були проблеми із законом. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. 40 разів горів сухостій та 12 трава. За добу на Дніпропетровщині рятувальники загасили 52 пожежі в екосистемах, повідомляють в управлінні ДСНС області. Вогонь знищив 32 гектари землі. Надзвичайники закликають не розводити багаття і нагадують, за це настає адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Як отримати статус людини з інвалідністю внаслідок війни та на які закони варто спиратися? Різним юридичним хитрощам цивільних навчали на тренінгу у Дніпрі. Організатори кажуть, такі знання збережуть і нерви, і час. І з чим у людей виникають складнощі, і в яких куточках України вже влаштували подібні зустрічі? Подробиці у наступному сюжеті. Усі з блокнотами та десятками запитань. У Дніпрі провели тренінг із захисту прав цивільних. Охочі долучилися офлайн та онлайн. По відеозв'язку виступила представниця Організації Об'єднаних Націй. Ми будемо дуже вдячні, якщо хтось з вас захоче залишити або свої контакти, або поділитися вашою історією з присутніми. Одна з історій пані Юлії. Жінка отримала поранення на вокзалі у Краматорську. Це сталося 8 квітня 2022 року. Тоді росіяни вгатили по мирних, які прийшли на евакуацію, розповідає постраждала. Вона була у 15 метрах від місця вибуху. Унаслідок втратила ногу, а на іншій ще досі не зрісся перелам. Однак жінка каже, головне, що залишилася жива. Проте нині у Юлії знову боротьба, тільки не за життя, а за права. Зараз я якраз займаюся тою проблемою, щоб отримати статус інваліда внаслідок війни. Але коли комісія, коли я збираю ті документи, то поки я одну справку зберу, то інша вже вона становиться просроченою. Мені дуже допомагає чоловік, бо я сама б ніколи не змогла ті справки зібрати. На те, щоб зібрати необхідні документи та отримати статус, в Андрія пішли місяці. Торік у березні він потрапив під ворожий обстріл у селі Пречистівка, що на Донеччині. Розповідає, у момент атаки повертався додому з гуманітаркою і дивом врятувався, хоч і постраждала рука. Медики пришили її наново. Не хотіли давати статус, тому що обще, як воно йшло, як обще заболівання. Вони казали, що ми не можемо переробляти. У Львові нам написали МСЕК, що від мінно-вибухових, там було другу формулювання. 8 місяців ми билися і наприкінець ми добилися. Організувати ж тренінг для постраждалих від війни допомогла обласна військова адміністрація, розповідають активісти. Тим часом вони підготували матеріали, аби навчити учасників різним юридичним хитрощам. Закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, чим відрізняються ті чи інші статуси, який обсяг соціальних гарантій за тим і іншим законом, про процедури проходження інвалідності. Ми навчаємо, як спілкуватися, як подавати клопотання, як отримати витяг з ЄРДР. Зараз є така вимога, що треба також звертатися до судово-медичної експертизи. Це окремий такий великий пласт роботи, і людям треба також допомагати і розповідати, як це робити. Цей тренінг, що пройшов у Дніпрі, вже третій, кажуть організатори. До цього подібні зустрічі також провели на Сумщині та Чернігівщині. Наталія Богиня, Еміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі зведуть два світлофорні об'єкти, ще один реконструюють, повідомляють у підприємстві «Транспортна інфраструктура міста». За словами фахівців, на перетині провулку Джинчарадзе та Запорізького шосе оновлюють світлофор, а ще облаштують опори, вуличне освітлення та острівки безпеки. До кінця року планують зробити ще світлофори на Панікахи та Високовольтній, а саме на ділянці, де вони перетинаються із Запорізьким шосе.
І наостанок про погоду. Спека на Дніпропетровщині триватиме ще кілька днів. Температура на вулиці триматиметься до 39 градусів. Про це журналістам відкритого повідомив начальник регіонального центру з гідрометеорології. За словами Василя Гринчака, після 20 липня стане трохи прохолодніше, а температура не підійматиметься вище 34 градусів. 17 липня нам повинен підійти такий атмосферний фронт з північного сходу, і в день можливий короткочасний дощ з грозою, пориви вітру, дощ квалу 15-20 метрів за секунду, і температура дещо знизиться. Вночі буде вже не 27, а тільки 21-24. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.